10 квітня у Житомирі у Подільській церкві попрощалось з військовослужбовцем Андрієм Воробеєм. Чоловік добровільно став до лав ЗСУ, розповіла директорка міського центру соціальних служб. Коли розпочалася повномасштабна агресія, Андрій Андрійович почав оббивати пороги, де тільки можна було, тому що він прийняв для себе одне рішення – стати на захист України. Сусідка загиблого каже, що мати Андрія завжди чекала його телефонного дзвінка. Він був добряк, він з дитинства прислужував батюшки в храмі. Він взагалі, це була дуже добра дитина. Мати його дуже тяжко ростила, бо вона одна. І їй було, навіть він пішов на цю війну, то вона кожен день прибігала і питала, казала: «Валь, ти знаєш, не дзвонив, не дзвонив». Кажу: «Позвонить, значить, пішов на задання, позвонить». Мати загиблого говорить, що Андрій зателефонував їй напередодні останнього бою. Позвонив четвер, як то чувствував, що прощався зі мною, ще часу в'їжджав на бой, і в п'ятницю рано вже все це случилося, що до чого. Поховали 38-річного Андрія Воробея на Курбутівському міському кладовищі. Вероніка Карпенко, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.